12 квітня в Дніпропетровському обласному господарському суді відбулось чергове засідання по справі банкрутства Аульського водоканалу. Проте через брак потрібної документації позивача, комунального підприємства «Дніпромашзбагачення», а також неосвідомленість у матеріалах справи представника відповідача «Аульський водоканал», засідання перенесли на 26 квітня цього року. Повторно зобов'язую ініціюючого кредитора надати та виконати в повному обсязі вимоги попередньої ухвали, а саме довідку виконавчої служби, яка підтверджує часткове або повне погашення, або взагалі не погашення за рішенням суду заборгованості боржника, відзив у відповідності до вимог закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом. Справа розглядається в межах процедури банкрутства комунального підприємства «Аульський водогін» за заявою дочірнього підприємства «Дніпромашзбагачення». З матеріалами справи я не ознайомлений, мною було направлено клопотання для ознайомлення з матеріалами.